Сталіс Бовбіє зняв кліп про події на Майдані. В його основу лягла пісня «Утопія». Хлопці написали її більше року тому, але, як виявилось, вона повністю відображає ситуацію в Україні часів Революції Гідності. Почувши слова пісні, за зйомки кліпу взявся київський оператор Володимир Зінченко. Що мене саме поразило, що співається там дійсно, згадується про людей, які потяли совість за гроші, які купляють усе за гроші. І якби для мене прообразом то ангел-охоронця є народ. Звертаюся до Небесної Сотні, щоб вона допомогла нашій Україні перебороти цю корупцію, перебороти цей бардак, який робиться в нашій країні. І щоб ми зажили насправді гарним демократичним способом життя. Грошей на те, щоб зняти кліп, у гурту, в якому переважно всі студенти, не було. Тож хлопці вирішили звернутись до представників вінницьких організацій та об'єднань, які були активними на Майдані. Щоправда, отримали відмови. Тож тягнули на знімальний майданчик все, що могли. Основною декорацією для зйомок стали руїни колишнього хімзаводу. Ми привезли 4 бочки, тобто на Майдані під час Революції Гідності були морози, і люди там часто використовували бочки, якби палили в них дрова і так грілися. Ми намагалися зробити картинку, яка більш-менш була схожа до картинки, яка була на Майдані. Масовку збирали через соцмережі. Ті, хто прийшли, перевтілювались у силовиків і протестувальників. Загалом задіяли до 40 людей. Знімали впродовж 8 годин. Закінчили десь приблизно в 2 годині ночі. Там було багато вогню, було освітлення, ми мали генератор, і це все допомогли друзі, знайомі знайомих, якби говориться, зі світу понизь. Основою вже готового кліпу стали кадри, відзняті київським оператором Володимиром Зінченком. Він пройшов зі своєю камерою весь Майдан і каже, це справа честі – розказати та показати, як люди віддавали своє життя заради майбутнього. Взагалі вже майже не згадується про хлопців, які зараз поранені, лікуються по домах, про хлопців, яких життя зламалося саме із-за Майдану, які втратили там руки, очі. Тобто якось держава про них взагалі забула. Я хочу нагадати про цих хлопців, які загинули на Майдані. Все-таки згадали люди про них. Після презентації кліпу у хлопців нові рубежі. Гурт «Сталіс Бовбіє» планує написати пісню про події на Сході, а оператор Володимир Зінченко відзняти матеріал про Небесну Сотню та про тих, чиє життя змінив Майдан. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини телеканал «Віта».